Бачу, я був перший раз рік назад. Синець на руці, приниження перед однолітками та глибока образа на вчительку. Так закінчився для другокласниці Вікі Ленділ звичайний навчальний день. Дівчинка розповідає, вона просто здавала недописану контрольну роботу, коли вчителька раптом схопила її за руку зубами. Я здавала зошит, вчителька перевірила, та я було речення пропустила, бо я не знала, що речення треба було мені писати. Та зато вчителька взяла мене за руку і вкусила. Казала, щоб не говорила нічого. А чому? Бо вона мене вб'є. Це сталося у школі села Барбово на Мукачівщині. Батьки ображеної дитини вирішили не миритися з інцидентом. Кажуть, нервовий зрив у цієї вчительки вже не вперше. Тож повезли дочку на судово-медичну експертизу та написали заяву у міліцію. І міліція, і лікар по тричі раз запитували мене, чи це так, чи дійсно це було так. Тому що це треба... Інформація не така, що розповсюджувати. Я не збираюся на вчителя якісь неправдиві інформації давати. Але після того випадку у першому класі я нікуди не зверталася. Особисто їй подзвонила, вона перепросилася. Я, як кажуть, пробачила, бо я є людина, бо діти є і непослушні, і вчитель має мати якісь міри для дітей, але не такі, я вважаю. Ганна Петрівна більше 30 років викладає у молодших класах Барбівської школи. Пояснити свою поведінку спочатку відмовляється, каже, не хотіла нікого образити, усе сталося випадково. Після скандалу вчителька прийшла до батьків, аби перепросити. Так, як батьки, це вийшло таке непорозуміння трошки, батьки не зрозуміли, я зразу не сказала. Батьки відказуються, забирають все своє, якби, заяву. А ми з'ясували з ними, вибачте, я не хочу нічого коментувати. Висновок судмедекспертів – у дитини підшкірна гематома. Закон на боці батьків. Керівництво школи несе відповідальність за життя і здоров'я дитини під час перебування на заняттях. Будь-який фізичний вплив на дитину неприпустимий. Віці у класі Ганни Петрівни залишилося навчатися 2 роки. Наразі ситуацію намагаються уладнати, не виносячи сміття з хати. Однак про прикрий випадок вже відомо в управлінні освіти та правоохоронних органах.